Так, час будемо починати. Я вроді запустилась. Так, ну що, будемо починати. Провірка, як завжди. Да, бачу, все працює, відео, звук є. Тоді будемо починати. Все окей. Окошко тільки зробимо для чата. Десь так. Так, все. Hello everyone, guten Tag. Всім привіт. Продовжуємо грати в Genshin Impact на PlayStation 4. Сумеру, 9 часть, то есть основний сюжет. Пульс Акаші і плам'я Кальпи. Це вже, як правильно, 3.2. Представили головного боса. Ним буде управляти Скарамучем. Ходять слухи, що він після цього боя виживе, але поки без поняття нічого не знаю. Тобто ми як закінчили 8 часть, там сюжет, виходить, обговорення в деревні, в пустині, виходить, там де кандаки. І після того, виходить, продовження не було. Ну, продовження випустили і я вирішив, що можна все-таки ж продовжити. Продовжуємо же з того місця, де і зупинилися на прошлому стрімі, тобто 8 часті, бо за 9. Понятно, що між цими стрімами і 8-9 були всякі события, ще другі стріми. Там мінілу качали і так далі, то що такі у нас діла. Но зараз ми йдемо по сюжету. І щось я не вірю, що ми спінемо його пройти. Це як мінімум, наверно, 2 стріма буде десь по 3 часа. А так мені треба ще поручення зробити і смол потратити і все вроді би. Ну, перше сюжет, там подивимося по ситуації. Десь нам туди, да, бачу, у нас кандаки аж де, да. Everyone is already waiting inside. Well, what are we waiting for? Let's join them! Please, wait a moment. А що случилось? Before attending the meeting, I hope you can promise me one thing. What do you need? Promise me that you won't commit to anything too reckless. What do you think? Okay. Ну да, на опасності що. Пульс Акаші і плам'я Кальпи. Том 3, глава 5. Ну, це нам що, всередину назад йти в дом, ми там вийшли звідти і знов туди всередину заходити. Бо останнє то ми, да, ми тут і розмовляли всі разом. І знов вертатися назад. Можна було зразу продовжити там.
Вроді ж всі зібралися видвигатися. Оце буде прикол зараз. О, а давайте так будемо стратегію. Ой, а в нас не вистачає солдатів, а в нас то не вистачає. Треба піти ще в одне місце, там зібрати солдат або ще щось зібрати. Або в нас не вистачає якихось інгредієнтів. Вже всі зібрались план на наступлення. От зараз по-любому якісь проблеми будуть. Може треба розтягнути ще ж сюжет десь на 6 часов. Почему всі мовчать? Потому що зараз якась проблема. От дивіться, бачу. We already discussed things a bit. Hey, where have you been? I've missed you too. Я вже успіла по вам соскучитися. Проблема, звісно, не в тебе, Дехі, а проблема розробників. Це ж вони спеціально розтягують сюжет, тягнуть як резину його, так що пред'явлений до нас, а пред'явить розробники. Ми на слідуючий день би могли б грати продовження, але ж продовження не було, ми ждали, поки ж вийде новий патч, щоб додати, так що це неумісно оце. Я вже успіла, по вам соскучилась. Где вас носила? Где вас 20 днів носила? А це взагалі тут неумісно. Могли б чітко перевести, типа, що как ви хорошо отдохнули, ми вже пообідали. О, ідеально було б. Ні, написали оце. Угу. Are you ready? Давай начнем. Very well. Are you sure this is gonna work? I gotta admit, it's bold. Color? The point of discussion is to arrive at a solution. Let's cut the small talk and move to the next point. Взагалі, це мене замічання до вас, щоб ви не відвлікались на пусті розговори, а зразу к ділу. You're making Paimon nervous. По факту план придумали, йдемо в наступлення, сражаємося там, знаходимо секретний бункер, де знаходиться скарамуча, розгадуємо, ми знаємо про ті всі плани, все, він такі сідають у машину, все, ми сражаємося, це на час-два максимум було розтягнути. Це ж по-любому зараз розтягнуть на часів 7-6. І що вже можна тягнути, вже все узнали, все, що треба. Ні, зараз по-любому резина буде тут тягнутися, бог зна скільки. Я свої просто претензії висказую. Ну, значить, нас кудись портірує вже. І явно не до арени боса. От по-любому не туди. Ну, зараз подивимося, куди. Бо довго так. Ну, там пару патчів були вийшли. You're finally done. Капець, ми тупо за двері вийшли, це так довго грузило, ну що за жопа реально. I have some other stuff to take care of. Catch you all later. Стидом розробники, диви на екрані, такі кубики. Come on, don't give me that face. I know what you're going to say. I'll be careful. That's what I wanted to hear. Take care. Well, traveler, Paimon, judging from your expressions, the meeting must have been quite productive. Ой, слабо, що цього пиздежа не було там. Типа чорний екран, що типа ми пизділи там. You can tell? I'm not that good at scheming or strategy, but I can sense people's emotions. And based on your reaction, things must have gone quite well. Мы начнем действовать в следующий день. Paimon's a little worried. Hopefully nothing will go wrong. To be honest, I feel the same. But you're already some of the most capable people I know. So you have my trust. Candace gave us a compliment. Your deeds speak for themselves. Candace, we stayed behind to tell you that, although you won't be coming with us, we'll be sure to remember your words. Звісно, не будемо сражатися, там самі в тил підемо. Ну, напередок точніше. Ой, будьте осторожні, не рискуйте. I'm very glad to hear that. I've said the same thing to everyone here today as I said to you when you arrived. Your safety is the most important thing. О, ти що? Ти вже вважаєш всіх нас друзями? Вау. Ні, вона гарна дуже, тільки я не люблю таку коротку прическу.
Only when you're safe can the plan be successful. So please, take care. Ба, ну вона мені не впала, в мене немає її, звісно. You're welcome. And thank you for taking my advice. Good luck with everything. I'll be here in the village praying for you. Да, good luck, удачі. Ну, куди ми далі, а? Навстречу. Ай, хай там. Бо це рядом же. We're way behind. Sounds good. I'll go make some preparations. Okay. I'll hate them! Have you finished saying your goodbyes? Yeah! Also, Candace told everyone to be careful. Yes, she did. But I think my point also bears repeating. О, боже мій, повторення мать учення, да? Our plan is not child's play. We won't be able to achieve anything if we're simply careful. We must go beyond that and fully commit ourselves to it. Ой, про безопасність, про проблеми, як би сказати, що це буде дуже опасно. Бо саме опасне було поки що бой в Інадзумі із Райден. Там повна жопа була, ну все-таки ж пройшли. І перший бой був дуже сложний, да, це я добре помню. Я там раз чи два був програв даже. Вроді раз, а ми два. Хоч раз або два рази я програв. Так ж саме хардкор був це в Інадзумі. В Манштанті і в Лію нормально вроді пройшли. З першої попитки. А тут, ох, тут вже опасність жде. Ну, представляю, що буде на уровні десь як і в цій. Як у Райден, виходить, десь так. Плюс-мінус. Так що медика треба по-любому команду брати. Ну, тобто, як комі мається в виду. Ще можна взяти 0 для дополнительного щита. Ну, тоді два остануться атакуючих, там, можна, там, Айка, наприклад. Ладно, читаємо далі. Давай вже далі. Йдемо, куди там нам трейти? I hope this is clear to you. Так, звісно, розумію. Опасності в нас були і цей. А ти наче... Huh? Shouldn't you be saying something more cheerful to boost our morale right now? Didn't we already do that during the meeting? You can never have enough words of encouragement. In that case, Candace can cuddle you to your heart's content while I continue to remind you of the seriousness of our situation. Да, ми і так розуміємо. We all have our jobs to do, after all. It's like how some people can be put in charge of logistics while others will fight on the front lines. Ну да, да. Одні за снабження, другі за передову. Передова це ми, а ви снабження. Тобто всі останні снабження, а Місакі це у нас передова. Ми вже це поняли. Ну для сюжету, типа, хто ж його знає, хто буде на передовій, а хто буде на запасних. Ну ми всі чітко розуміємо, хто буде на передовій. Speaking of the front lines, you don't look anything like a soldier. Of course. Compared to the mercenaries, I'm merely a feeble scholar. But the advantage of not being a mercenary is that I get to stay in a safer place and offer my strategic insight. Just think about that mercenary who lost his mind. Mercenary groups are facing constant danger every single day. Well, being a scholar is also a high-risk occupation, and you are a scholar. Ну ти стратег, ми вже поняли. I'm not like the rest of them. Even among members of the same species, some will exhibit far more potential than others. Да. This guy. Hyman still remembers when those mercenaries in Port Ormos called you a lunatic. All intellectuals are lunatics in the eyes of fools. I'll take that as a compliment. Ой, ми будемо пиздити про те, який ти і що ти вмієш робити і так далі. І ми вже тут вирішили йти в наступлення. Ні, давай попиздимо ще про друге, про тебе, ще про когось попиздимо. А, боже мій. That reminds me. Да, і продовжимо цей розговор, да. Do you remember the record we saw in the King Deshret ruins? It mentioned forbidden knowledge.
You have a good memory. Слава Богу, якби взяв би другий варіант, він би напоминав би нам про записки, чи що? Forbidden knowledge has the power to drive people insane, but this fact has never been shared with the public. Even I, who has worked in the academia for some time, was never once informed of this. I think those mad scholars and mercenaries we encountered may have all fallen victim to the corrupting qualities of forbidden knowledge. But the academia has always held a different view. They have always believed that symptoms of madness are a side effect of human contact with divine knowledge as mere mortals. Come to think of it, perhaps the academia has also never understood the true nature of forbidden knowledge, and thus always approached the issue from the wrong direction. The Withering, Elazar, and the sandstorms. Don't you think what is happening right now across Sumeru is rather similar to the forbidden knowledge pollution that occurred in the desert thousands of years ago? But Paimon thought that Irminsul's disease is what caused the withering in the sandstorms. Да, ми там завдання взяли на віддання, але ми його ще не... Ну, лиш почали, виходить, десь процентів 20 зробили. At least, that's what Tainari told us. Wait a second. Ah, you've connected the dots. The cause of Irminsul's illness may precisely be the pollution from forbidden knowledge. But if that's the case, what should we do? This is huge! Мы должны как можно скорее рассказать об этом на Хиде. Wait. Why do you think Lesser Lord Kusanali would have a solution to this situation? Она говорила, что ключ к спасению Ирмисуля сокрыт в останках сознания великой властительницы. Тут не важно, что брат. You mean it's related to the scene you saw when you passed out in the Avidia forest? That whole the world forget me thing? In that case, it's imperative that we rescue Lesser Lord Kusanali. Only by working with her to save Irminsul can we completely resolve the problems Sumeru currently faces. To make sure we're still on track, I would like to check on the state of some of our preparatory work. Провірити підготовку, а ми підемо ще другими лівими ділами позанімаємося, да? Where are we going? To an Aramite base. Да, план обсудили, але тепер нові проблеми. Пиздец. Таки не знаю, де той куб знаходиться. Один раз можна було побити кубіка, я з ним ще не сражався. Наверху там немає проходу. Це має десь знизу, чи що? Може десь тут? Можливо, да. Ну тут десь вход. Да, походу все це вход. Я думав, вход наверху десь. Ну, один бой проведемо з ним. Подивимося, що не вміє. Да, він під землею був, виходить. Ну, можливо, для нахіди цей кубик треба. Кубик руки. Так, це для мене перший бой. Дендругі постаді. Що ти мені? Ну, батогом, типа, є. Бо скільки подсказок, що не читаю. Дендрогипостазис – элементальный гипостазис, который защищен крепкой оболочкой, как и все остальные гипостазисы. Из-за некоего разлагающего влияния он перешел в нормальное состояние, а так и эффективный, только когда открыто его элементальное ядро, как и в остальных гипостазисах. В критический момент он выпускает восстанавливающиеся ядра, которые обладают свойством создания трилакшаны. Используйте дендру, чтобы пробудить его ядра и привести в обычное состояние. А затем с помощью электро вызвать состояние оживления, что сделает ощущение эффективнее. Дендроатаки
другие постараются также помогут очистить его. Завершите очищение, чтобы пройти испытание. К сожалению, ни Дендро, ни Электро сейчас в команде нету. Сейчас у меня в команде только 2 Гидро и 2 Крио. Но подивимося, чи получится мене пройти. А, мені не достав. Ну ж похожа ситуація між цей. Я просто відкриваю. Що атаки я ще не бачу, не можу робити. Це що, це все ж ти вмієш, чи що? А тут я не знаю, що робити. Тут, наверное, електро треба. Куди стріляти? Ніфіга собі, скільки хп відносить. О, чувак, та йди в жопу. От, йди в жопу. Ні, я вернуся зараз туди. Піздець просто. На його слабость нічого не працює, походу, крім електро, да? Ну, час електро візьмемо, ну що геть електро не буде працювати, то це вже понятно, що треба дендро взяти. А в мене дендро немає. Крім колії, яка не вкачана. І путешественниця то не вкачана. Я ненавижу. Головний прикол, коли заставляють грати за тих, за кого я не хочу. Я не хочу грати за колій. Не хочу і не буду грати. За нахіду не проти зіграти. Колії симпатяшка, ну не дотягує того уровня, щоб я за неї грав. Візьмемо кіцин. Там ж написано було дендро або... Ну, вирішую, і дендро брати, і електро. Візьмемо електро. Ну, ульту просрав, звісно. Те, що був, виграв вже, але ж ні. На слабость не діє у нас другі елементи, крім. Ку-ку, я ульту потратив на тебе, засранити. Нові атаки, будемо бачити. Бе, не спів. Ну, нові атаки бачимо, по крайній мірі. Мячик. Да, я прям то чувствував, що треба було відбігти. І взрив, получается. Так, не втік. Бля, ну поки що ні разу не вдарив. Чекай, де він? Не знав м'яч. Не останется амбиtion. Так, взял кицин, электро. Дивимося. Що, бред чи що? Активируйте восстановление ядра с помощью дендро.
Піздець, я не пройду цього кубіка Рубіка засраного. Я не пройду. Shadows of fate. Speed of light. Ну нічого не працює. Іди в жопу. Просто іди в жопу. Все, до свидання. Дендро треба атаки. Нема. Раді того, щоб бити куба, я колей качати не буду, йдіть в жопу. Ні. Условия прості. Либо мої условия, либо ніякі. Ну, по крайній мірі, зацінили, подивились, поуклонялися, ні разу він по мені не попав. Ні, ну в кінці попав, бо я там пробував бити ж електро, всіма стихіями. То він там щось запустив, ну капульку там хп зняли. Но до того моменту він ні разу по мені не попав. Ну, короче, піздець, можна сказати. Ще ні одного гіпостазіса немає на даний період, де треба бити тільки одною елементальною, ну, верніше, одним елементом, отак можна сказати. Да. Де ж можна просто пройтися і сказати електрогіпостазіс. В фіналі, коли як оцей Дендро, теж він создає 3 кубіка по сторонам. Вони унічтожаються тільки Піро і Кріо. Остальні елементи вроді не працюють. Ну, Гідро може працює, але дуже медленно. Тобто саме ефективне це Піро і Кріо. Тобто 2 елемента. Ну, ну ладно, це у нас йде кубики. Тоді Анемо кубик. Та тут взагалі всі елементи на ньому працюють. На Анемо взагалі все працює. 2 кубика. Тоді в нас, значить, третій йде тут на Кріо. Кріо кубик, електро йде, Піро йде. Електро, Піро. Вроді і Гідро трохи йде. Тоже 2 йде точно. Електро, Піро. Ну, зараз, мабуть, і Дендро вже буде працювати. Ну, я не провірав, звісно, на електро Дендро, бо в мене ж немає Дендро. Ти вважаєш, що навіть 3? Я думаю, Дендро теж повинен прокатити. 3. Іначе 2 домих кубіка у нас є в Інадзумі. 3. Гідро. На Гідро працює і Кріо, і Піро, і електро. Ще 3 працює шикарно. Тобто, бачите, 3. Тоді кубик Піро. Працює Гідро шикарно, Кріо працює, електро непогано, 3. Тобто, бачите, везде, на любих гіпостазісах, розумієте, да? На всіх гіпостазісах работает по минимум 2 элемента, а бывает даже 3-4 элемента. Тут разработчики решили отличиться в тому плані, щоб убити куба, треба тільки, понимаєте, only цей Дендро елемент і більше ніяк. Нема, значить його не вб'єш. У мене нема, значить його не можу вбити. Тобто я в прольоті. Що за бред? Должно бути хоча б мінімум 2 елемента, з допомогою яких ти можеш вбити. Там Дендро і електро, Дендро і Піро, мені не важно. 2 любих, 2 це. Ну, вже понятно, що Дендро треба. Провірили всі елементи, не працює. Ну, Піро, ладно, не провірили ще. Можна було Піро. Але там було написано, що електро і Дендро треба. Це бред. Перший куб гіпостазіс, щоб вбити, треба тупо 1 елемент. Всі остальні гіпостазіси куби. По 2-4 елемента можна використати для того, щоб убити куба. А тут ні, тільки 1 Дендро. Мене зараз бомбить, я зараз просто злюсь на ігру, на розробників, можна сказати. Ладно, пішов в жопу той Дендро куб. Пішов в жопу, він мені нафіг не всрався. У мене нема персонажів для того, щоб качати його, ну, верніше, качати персонажів з допомогою цих, з допомогою Дендро куба, да. Це, напевно, походу, треба качати нахіду з допомогою куба. Ну, в мене нахіди ж нема. Я то покрутю нахіду, але вона мені не впаде. Мені повезло на Нілу, виходить. Тобто я її отримав, і мені випало ще раз Нілу. Тобто я свою удачу я вже потратив. Тобто, якщо мені нахіди має падати, то десь під 80 круток. А в мене там 5, напевно. І в мене є вже, вважаю, що 20, до десятка, 30 з 30. І там до кінця вже осталось мало часу. І тут осталось 6 днів. Ну, 6 молитв ще можна точно взяти.
Ну там ще собиті у нас плісники. Ну там скільки? 5 моліт максимум дадуть, може. І то може. Тобто скільки? 30, ну максимум 40 молитв я нашкрабую якось. Може нашкрабую 40 молитв. Тобто, якщо нам не впаде, то впаде, якби, ну просто якби ігра рішить мені подарити раніше. А якщо під 80, то я ніяк не виб'ю. Ні, ну що, можна вибити? Можна. От магазин. Ну, якщо я сюди зайду і куплю вон за 3600 гривень, 6,5 тисяч, то це 20, 40 круток, я що 40 я не збираю, 80. І то у мене шанс 50 на 50, не факт, що воно мені впаде, може хтось не впаде стандартна банера. О, ну ще бонусом до 6500, це я вважаю, що 80 круто. Ну, тобто, якщо шанс спрацює 50 на 50, то я і заберу. Ну, треба заплатити 3600 тисяч. А нахіда для мене не стоїть цих грошей. А от за Нілу, да, може заплатив би я. Ну, не за нахіду. Я не проти в команду нахіду. Ну, щоб за неї платити, ні, дякую. А з лічного кармана я не достану і не заплатю за нахіду. Це я міг би заплатити за Муну, там, наприклад, за Кіцин, там, за Айку, наприклад. Не за нахіду. Поки що нахіда просто самі лучші варіанти з дендру персонажів, розумієте? Да? Нахіда, Тігнарі, Колеї. 3 персонажі на даний період є. 4-й я б його не читав, ну якби офіційно він є. Це у нас як і путешественниця Ітер і вічно забою, які звати Ітер. Ну, пацана Ітер, брата звати, а сестру. Коротше, путешественниця. Їм можна робити в дендру ще. Тобто 4 персонажі. Ну, за путешественницю я награвся, тако мені хватило б всі помідори. Вже не хочу, мені надоїла та путешественниця. Бо вначалі ти починаєш грати за неї. І я ще що півроку за неї грав. Мона аж випала в грудні. Ну, маю доздати реліза, коли вийшла гра. А Мона мені впала аж в грудні, в декабрі. Того року, коли вийшла гра. А до того моменту грав за путешественницю, там за Фішель, за Бейду я грав. І то Бейду не зразу випала. Це мені Фішель, чи Бейду там випала, була Нінгуан. Це в мене була, да, Фішель, Бейду, Нінгуан і путешественниця. Це в мене була така команда ще. Я награвся і за Нінгуан, і за це. Більше не хочу грати. Колей не нравиться, Тігнарі мені то не понравився. Тобто, із цих персонажів дендру поки що нахіда самий лучший варіант. Не серед усіх персонажів, а серед дендру персонажів нахіда поки лучший варіант. Бо самий лучший персонаж серед усіх, це я вже казав, Мона, це Кіцин, Айка, це мій любимий персонаж, ну Юнзін ще. Та що таке? У мене тут 18, ну там ще на копці де 20. Блеска в мене немає і теж. Тобто ради нахіди я не буду розробникам заносити денежку. Ні. Тобто за 6 днів і 6 молитв ще туди-сюди, то максимум сроковочка не збирається. Отакий у нас вердикт. Звісно, якщо мені нахіда упаде, мені прийдеться на той куб ходити. Но мені тоді прийдеться що робити, дивіться. Беру нахіду, беру 0. Тобто активірую щит за 0 і тоді за нахіду елементом б'ю того куба. Ну, ті 3 штучки, виходить, що вокруг нього. Бо я її поки вкачувати вначалі не зможу. Ну, вкачати, бо в мене ж не буде тих... ядра дендру в мене не буде, щоб прокачати. Ладно, дивимося сюжет. Oh, you made it. Huh? What are they doing here? I gave them some technical work to do. Ah, it's the scribe. And is that the traveler I see? How's the work going? Да, поки анімація не пройде, не пропускаються саби. Ah, yes! We have fixed the devices according to your instructions. One of them is already ready for use, while the others are still under repair. Aren't those devices for can knowledge extraction? What are you doing with those? Look here. Huh? More can knowledge? Are you going to put more weird stuff into her head again? What's that look on your face? Are you scared? Paimon's a little scared, but very, very furious. У Паймон. У Місакі нема ні страха, ні нічого.
That's an interesting response. Пайман же ж трусиха у нас. Anyway, we're not going to use this just yet. As I mentioned during the meeting, this knowledge capsule contains a decree I drew up in the past. The academia should also have their own copy. And according to the plan we just came up with... Traveler, I want you to record something into this capsule. Do you believe we can save Lesser Lord Kusanali? Ну, даже если мне не хватит веры, я восполню ее недостаток своими поступками и своей силой. Good. Conviction is the most important part of all of this. Now, please get ready and put on this device. You want us to record our conviction into the knowledge capsule? Yes. Paimon is still really worried. Пайман, подопитна не ти, а Місакі. Що ти паришся? I understand, but trust me, Paimon, this is something we have to do. It's best if you can do as I say. Because, to achieve this impossible task, it sounds like you'll need to fool your own heart first. Although it may feel like a trick, self-encouragement may be the most important tool we have. Paimon can see the point you're trying to make. А на що ти рукою помахала, Місакі? Imagine this. We have orchestrated our plan and successfully rescued Lesser Lord Kusanali. As a result, we have changed Sumeru's entire political landscape. Everything went without a hitch, and everyone recognizes and praises our achievements. Now, open your eyes. Нічого не произошло? Here, What's this? read it out loud. It's done. Да, він їй сказав, я прочитай. Но наша Місакі ж німа, не вміє говорити. Какой удивительный опыт. Is your head okay? Does anything hurt? Да, со мной все хорошо. It's just a recording. There should be no negative effects. Ну що то, що говорив, щоб тебе все представити. Нічого ж не представляли, нічого не вийшло. Для чого це слова були? But what was the point of doing this? Paimon doesn't get it. Я то не розумію. And that's perfectly fine. In any case, these capsules aren't meant to be used by you. What do you mean? Have you forgotten? Our plan needs to account for those who have long relied on the Akasha. You may find it hard to believe, but for those people, everything the Akasha transmits to them is nothing short of absolute truth. Imagine if you've been using a device like the Akasha since the day you were born, and this device has always supported you during times of need. After all that time, what do you think you'd become? A fool? A machine? Пайман станет тупицей. Вполне возможно. A slave to orders. And that's why rules are so important. In addition, those who understand the rules can delineate boundaries and identify gray areas. But why would you need to identify the gray areas? You could say that those kinds of ambiguous zones can be very interesting. One might even say they're advantageous in the right hands. Things you're interested in are really out there. Are all Sumeru scholars like this? Anyway, that's enough chit-chat. Давно пора уже довольно разговору. Идем делать дело, то есть сражаться. I'm going to take those two to work on some small projects. You can head to Caravan Rebot and start preparing for the next step. Пиздец. Small projects? We're going to tinker with the Akasha terminal and make a few modifications. Ну да, это фигней страдать, что сказать, что. Так, есть там кто в друзьях? В сети.
Ну, подивимося, в тебе є там хто чат, які. Нахіда. О, чого є ігнарі, де прокачаний. Можна йому написати. Нам до ворот, получается, треба йти. Ребята, мені портироваться вже легше. Ну, тут мовчить, він що там сюжет грає, що не бачу. Походу, щось грає сюжет або що. Коли ти граєш в відкритому мірі, там обичні завдання і так далі, то сообщення всі бачать, бо воно зразу показує зліво. А коли ти граєш сюжет, або сюжет легендарок, ну, типа легендарних персонажів, там Какомі, Тарталі і подобних персонажів, то там теж є катсцени, там не отображаються. Чекай, вроді відповів. Зайдешь. Come on, enough procrastinating. Let's go. Ну давай. А, вроде на украинец, я ж не ошибаюсь. Так, привет, занят? У него, наверное, быстрый SSD? Да, у него, наверное, SSD, походу. Походу, у него SSD. Будут чуть-чуть быстрее загрузки. Чекай, говорити не можна? In adventuring, as in business, you always have to seize the opportunity while it's there.
Так. Ага. Дендро есть. Для финала нужно. Дендро есть? Для финала нужно. Come on, enough procrastinating. Let's go. Так, сейчас уклоняемся, хорошо. Батих. Уклоняйся. Сейчас конец-то. Та тут Дендро треба. Нічого не можу зробити. Получилось? Вроде да. Угу. Ось все, яд, що це у нас? Дали подавлена лоза. 3 штуки. Це явно для нахіди треба. А, крон на хп, все на все. Inactivity serves no purpose whatsoever. Так, спасибо. Для финала нужно дендро, а у меня нет дендро. Вже буде потрібно, то все. Есть у тебя? Ок, спасибо. Нахида есть у тебя? Так, все, забрал награду один раз. Може, получается, Дендро треба елемент, щоб на тому бувало то. Так, ну да, вже можна вийти. Даже кубик не сложний, але проблема, що треба Дендро, звісно. Я поки що не відповів. Ну ладно, ми вже по сюжету йдемо далі. Дендро кубика зацінили, несложний. Андрій
Немає нахіди, чича впала. І тобі здорово, Андрій, це ти що? Ну, я маю в виду, це ти, що я тільки що з тобою грав. Да, я. Ну хорошо б знати, що це ти. О, там ти ж підписаний N. Окно для чата я бачу, маю моментально. У мене просто не... Ні, ну в мене є колії. Колії є у всіх. Колії дали всім. Получається, коли ти грав цю сказку, то колії дали для всіх. Вона в мене теж є, але вона в мене 20 уровня. Не прокачана. І бажання зараз нема в мене її качати. Дендру, путешественниця, типа, теж в мене вона є. Ну теж не прокачана. Тобто в мене ні колії, ні путешественниця не прокачана. Нахіди в мене немає, тігнарів в мене немає. І тобто, виходить, якби прокачано, дендру в мене немає. А щоб убити дендру куба, треба дендру персонаж. Коли ми його вбили, тобто можна його бити любими атаками, любими стихіями. Але в кінці, фінал, коли з'являються ці 3 штуки, я не знаю, як вони називаються, як у електро куба теж. Вони вбиваються тільки тобто тільки дендроелементом, більше нічим. Перед тим, як ти зайшов до мене, я з ним 2 рази грав, то я брав любі стихії, крім піру. Піру не провірив ще. Тобто любі стихії я провірив і не вбивається він, виходить, фінал. А тут ти взяв тігнарій, раз, 2, вбив, все. Я тільки в тебе записаний як М. Перейменуй на вампір. Друзі, ж нельзя перейменовувати. Це ж тобі не Viber чи Skype. Я не знаю, чому воно так відображається N. А ти по якому написав? По англійському можна? Ну, зараз я подивлюся катсцену. Сюжетну катсцену подивлюсь, провірю, чи можна перейменувати. А в тебе по якому написано вампір? По українському, по англійському чи по-русски? На вампір можна... Я шифти робив просто. Ну, зараз подивлюсь катсцену і подивлюся, чи можна, чи ні. Зараз катсцену подивлюся, чи можна перейменувати. Якщо не можна, то я скажу, чи можна, чи не можна. Так, а зараз поки сюжет подивлюсь. Бо якби б ти раніше написав, бо я повірю, бо катсцена вже почалася. В Геншині нічого не скіпається. Так, ладно, дивимося сюжет. The plan is too radical and carries a high risk for casualties. I've given it a lot of thought. And in the end, I still can't agree to it. Да, Сайну ще класний в ігрі. Я на нього геймплей награв, тестом забій, той класний персонаж. Ну, теж немає його в мене. Ну, мені на Ніло повезло, 2 рази Ніло впало мені. But it's still the best plan we have. As a former Matra, you of all people should be able to see the bigger picture and recognize the innate advantages of our plan. I did. And that's how I saw the danger behind these so-called advantages. Al-Hitham's plan is even more radical than I imagined. Huh? Why are you guys arguing? My friend, you're just in time. Why don't you help me persuade Sino? We agreed to work out a plan at the meeting. As mercenaries, you're familiar with the local environment, so you'll take care of the specifics. But then, you went to Al-Haytham for suggestions. Had I known Al-Haytham would give you those kinds of suggestions, I would not have agreed to the plan. Look, you already know that we're all on the same side here, don't you? Mercenaries place a lot of importance on their bonds of friendship, but also will not hesitate to make sacrifices if they deem the situation to be sufficiently dire. Seems you really do understand the ways of the desert. Traveler, Paimon, this is also something you should know. Ramon's plan is to have me work with the Caravan Reebok guards in my capacity as a Matra. We will arrest the mercenaries and escort them into Sumero City. Wait, how can we work with the guards?
We can't get through that wall easily, remember? Caravan Rebot would never let so many unregistered members of the Eremites enter Sumeru City. My plan will clear us of any possible suspicion, and also let us enter the city as a big group. There is no better way. That also sounds like something Al-Haytham told you. Am I right? Doesn't Al-Haytham know how dangerous this plan is? Of course he does. He told me, there is no perfect plan, but this can get the job done. He also said that with the help of Sino and the Traveler, our chance of success would increase significantly. I never blindly trust anyone, and I've always had a good eye for people. I think he made a number of valid points. It's my own choice to trust you. If I make the arrests alone, I can control myself and prevent you from getting hurt. But I can't guarantee that kind of discipline from the guards. To make the whole thing more convincing, you'll need to resist to some degree. Casualties are inevitable once push comes to shove. I'm okay with the deaths of enemies. But now that we're allies, I'm against the meaningless loss of our own. Ой, та не партесь. Смертей среди нас не будет. I can't believe a Matra would actually care about us. I've lived a hard life, and I can say that people like you are hard to come by. I've always treated my allies with honesty and respect. They have the right to know important things like this. Now you're making this hard for me. Hey, is there something we can do to help? Если нет другого выхода, я помогу. У меня получится. Никого нет. Пиздец, конечно. I knew you would say that. We can help fight some of the mercenaries, which should reduce the number of times you'll have to struggle directly with the guards. That should help at least a little bit. Да, потрібно їхнє рішення. Як це? Уважати. Я забувся. Sino, on behalf of my people, I thank you for your kindness. But this is a mission we cannot turn our backs on. We strongly value the lives of our friends, but the goal we are about to achieve is even more important. We have no fear of casualties, because we crave the spoils of victory. So please, lend us your support. We will show you the determination of us desert dwellers. Well, now that you've put it that way, I can no longer refuse. But remember, you need to follow the plan and not do anything reckless. Candace made it very clear that we can only achieve our goals if we can ensure our safety. Since you and I both recognize the significance of this operation, there should be no more animosity between the followers of the Dendro Archon and those of King Deshret. Everyone's life is equally important. Okay, you have a deal. Let's do this for our shared dream. Ой, чувак, ти будеш там вообще на задньому плані іноді вставляти пару слів і все. The guards should be stationed in the courtyard nearby. You can find them there. Поговорите со стражниками в караван рыбаки. Так. Ну да, я сейчас гляну. Друзья. Так. Информация. Посмотрите описание. Не то. Так, а де ж тут міняти? Посмотрите информацию. Просьба в чайник. Добавить имя. Это, наверное, це. Редактировать.
Вампір. Ти просив. Вампір. Вампір по-русски чи по-англійськи? Якщо ти тут ще. Без різниці. Вампір. Ну давай так. Превышено допустимое число символов. Просто М якось так звучить. Ну, у мене там N. N. По-англійськи. Почекай, ну мені доступно тільки 5 букв. Мені доступно тільки 5 букв. Там багато символів можна. Вампі. Да, 4. Ну да, 5 тільки виходить. Вампір я не знаю, де по-англійськи. Ти знаєш, як де? Це хіба що просто написати вемп? Чи як воно там? Вем... Єндо, вампайр. Вампайр. Підійде? Без що то не буде ограничення. То вампір ж буде по-англійськи вампайр. Вампір. Буде ж круто звучати теж. Вампайр. Вампір. Ну давай быстріше, я жду. Так, ну давай подивимось. Так, 2, 4, 6, 7 букв і... Да, прикинь, по-англійськи влази. Окей. Да, нічого собі. Тобто по-англійськи можна більше вліпити слова. Нужніше букв. Так, поки ти тут, я хотів спитати, ти вже пройшов основний сюжет Сумеру, виходить? Ти вже дійшов до Скарамуча? Да, Скарамуча. Ти вже вбив цього боса Скарамуча? Якщо ти його вже вбив, я хотів би до тебе зайти і піти на нього. І награду забрати. Ну, звісно, сразитися з ним і награду взяти. Пройшов. В нього підземілля так, як у цій Райден там, чи Сіньори, да? Таке ж підземілля. Ну, в тому смислі, що є загрузка на арену. Тобто там не так, як у Волка Сєвєра, де на відкритому пространстві, що він раз в неділю лише появляється. Що його раз убив, більше його нема, виходить. Бо, наприклад, Тарталію можна вбити 100 разів, скільки хочеш. Просто награду ти можеш забрати один раз. Ну, чи там Райден, чи Сіньору, чи Дваліна, да, виходить. Ти можеш вбивати скільки раз, скільки хочеш, а от просто награди не буде випадати, виходить. То я до тебе зайшов би, та й пішов би, зараз би мене було бити його. Ну, бо я його вбивав як сюжетно нове. Підземілля, до нього ще не ходив. Йдем пробньома. Ти там писав, це тобі впало? Це впало, а вмісто цієї нахіди впало. Чекай, зараз подивись, куди мені там далі. Так, а мені туди рядом, виходить. Щас зайду. Ну, виходить, сюди, значить, мені. Я то бачив, то... Чича... В тебе вже Чича це 4. Ого, ну і тобі везе на неї. Слава Богу, у мене до сих пор нема Чичі. Слава Богу. Так, ні, не то нажав. Да, нажав. В тебе ігра швидко грузиться, ти походу на SSD граєш, да? Бо коли ти до мене заходив, то там пару секунд і вже в мене був.
Да, були б лишні гроші, я б не знаю, або на PS5 перейшов би, або на вже комп'ютер зібрав би хорошо. Ну, з SSD, ти вже робить там би. У мене комп сильний, плюс SD. Ну да, де бачиш, я ж і правильно сказав, що ти на SSD. Так, в мене ще текстури дорожаються. Ну він уже ж в пустині, цей ж бос. Ну, моє предположення, що він в пустині. Ти вже туди портируєшся, походу, да? Так, а мені просто приглашення. Принять. Бо, мене що туди портируєш, і виходить. Ну, почекай, мене портирує. Так, ну він, по ідеї, напевно, буде сильний, я ж то з ним ще не грав. Получається, явно медика нам туди треба в команду. У мене є какомі, я можу взяти какомі, наприклад. Ні, як ти вважаєш, як будемо комбінувати? Ніл у мене то прокачано вже. Я не знаю, який він. То ти ж по сюжету грав, чи він там по сюжету взагалі був зічний? Ти ж взяв 90 уровень, даш? Щоб награди були максимальні. Чекай, значить я візьму... Так, де какомі? Ні, Мона вряд ли мене не справиться. Візьму їх. По сюжету вони інакші. Ну, по сюжету вони легші набагато, я це добре пам'ятаю. Це тільки в Надзумі була сложновата Райден і все. Ти за Юню держати і за Нінгуан? Я своїх якоби взяв. Я готов, я готов. Попробуй Гео на нього. Не знаю, треба проти. Я взагалі з ним не грав. Я лише почав грати сюжет. Цей сюжет, що додали в 3.2, то це сьогодні він лише запустив сюжет. Там довго сюжет грати? Скільки? Часов 5-10. Розробники знову розтягнуть максимально довго. Тому вже зібралися йти в атаку, а Бог зна що. Довго. Так, якісь на штуки літаючі, я бачу. Там щось показували, що щось літати буде. Електро, виходить, там щось. Попробуй Геон, це за 2 години можна пройти. Почекай, за 2 години можна пройти, це при услові, що ти будеш все швидко нажимати, да? Я вже годину граю сюжет. Тобто я вже дійду до фіналу. Щось аренка малесенька дуже для поєдинка. Проти Райден. Да, уровень 90. Вічний владика сокровенної мудрості, получається. А він Кріо б'є, і Піро б'є. Insignificant test! Це, я картинки не показую. Це що, все? Що ж там де стоячий? Стоячого я не знаю, як бити. Тут лучника треба брати. Так, тут уклоняться, походу, треба, да? Це до чого? Йдемо. Тут уклоняться, поки це. Так, тут щось треба бити. Now, your eyes have been opened.
Лечение сейчас у тебя запустил. Не было ехать прекрасно. По ногам типа можна бити? Да, по ногам бити. А я не достав. Ну да, це вже трохи різниця друга. Перше було легко, а зараз поки що щось непонятно. Я пока уклоняюсь, конечно. Тоже не знаю, что бити. Медуза, якщо треба полічитися. To oblivion! Give up. Submit. Good riddance, cruel world. Це що, бомба зараз, да? Щось таке. Що робити треба? Ку-ку? Не бачу. Давай, давай, є, пробили один. А я там не доб'ю. А, його підбили, получається, ці штуки треба. О, у мене ульта є, давай, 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 ульта. Дивох ти, що доб'єш. Не падає, бо. То ти награду теж не брав, ще ж не сражався з ним, да? Так, о, якраз третій бонус в мене є, шикарно. Беремо бонус. Так, і нові деталі получимо. Так, розтворитель, за нього дали заготовку одноручного меча, походу ця заготовка доступна тільки для Сумеру, напевно. Тоді дали, що це в нас дали? Зеркало Мусін. І це явно для талантів нахіди, походу, я точно не знаю, але явно для неї. Цвіток парашний дали реально. Цвіток парашний дали. Так, ну не сильно він відрізняється від сюжетного, да? Ну, Райден, наприклад, обична, ну, тобто відкриту мірі, вона сильніша, ніж по сюжету. Вона сильніше б'є, можна сказати. Тобто я на неї йду, то я беру какомі по-любому. Без какомі я туди не йду. Ну, без какомі я там програю, нолька, не знаю, що витягне. Ну, проти сеньори ще можна йти. Бо Волк Сєвєра, Двалінця вже слабаки, Тарталі слабак уже, а Вінадзумі вже друге діло, можна сказати. Це десь тут підземелля знаходиться, да? Я його поки не бачу. Тобто на карті десь тут підземелля, а його я не бачу. Це, мабуть, воно, да? Походу. Десь оце. Райден товста дуже. В неї ще дуже довго пробивається. Верніше, коли вона пробуждається і появляється внизу полоска, ж, типа щита, чи що це мається в виду. І BCD щит. І поки цей щит не проб'єш, то вона в обичне состояння ж не прийде. Ото зелене сіяння дасиш відповідь, то підземелі, да? Ото зелене сіяння впереді. Ну, впереді того. А на карті це де знаходиться? Це тут фінальний бос знаходиться? Мастерська Дзьорі якась. Мастерська Дзьорі. Ну да, в мене ще закрито це. Да, диви, тут падають ці фрагменти для заготовок Сумеру, походу. Да. Ну і ж ти кажеш, 2 часа, але я вже час прийшов. Ну ти все читав в сюжеті, чи ти нажимав би цю кнопку просто пропускати? Бо я ж читаю, то може тут мені буде на 3-4 часа, напевно, сюжета грати. Пішли ще на куба цього, твого. На Дендо куба. У мене ще смола є на один раз.
Заготовки Сумеру можна робити з простих заготовок хімії. Ну там треба розтворителя, не пам'ятаю, 2 наче. Дуже дорого. Та там оружие, я дивився, мені щось ні один не понравився. А, ти вже тігнарі взяв. Хорошо. Я не знаю, мені вряд ли на хіда випаде. У мене максимум може буде 40 круток. Ну, до кінця там осталось 6 днів. За 6 днів, може, я дособираю, там ще пройду ці плесники. Через 2 дня, вроді, відкриються всі етапи, там, вроді, 4 чи 5 етапів плесників. Ти, можливо, там всі вже відкриються. Ну, всі етапи відкриються. Та й там можна ще камушків заробити. Ці пільмогеми. Та й, можливо, я 40 моліт нашкрабаю за цих 6 днів. Ну, проблема в тому, що мені Ніло упала не по гаранту. Тобто Ніло мені упала перша по гаранту, потім впала ще раз за другу десятку. І виходить, я свою удачу використав. Взяв тігнарі, да? Взагалі. О, тобто, якщо мені не нахід падає, то я десь під 90. Такими темпами вряд ли і получу. Так, він на те накотиться, да? А, я один раз попав. Надо вже пів хп нема. Так, це м'ячик. Ну це м'ячик виконується не сложно. Ні, чекай, це щось друге. Що він на тебе фокусується тільки. Бе, ну тут тільки ти зможеш вбити оці штуки. Так само, як у електрокуба. Появляється 3 кубіка. А в нього появляються якісь ростки, виходить. Ще третій. Ось ще третій без темпу. Все, да? Да, якраз я відспів. Тобто з опозданням щось їм пропадає, звісно. Так, ну візьмемо ще цю награду. Та й все, вроді би, все осталось. Так, прошлый раз було 3, це раз 2. Що дали? Защита, шанс крита. Для нольки можна були хп не в тему і теж защита то не в тему. Там ти вже все попроходив, да, наверное? Так, ну наверное все, тоді я виходжу, получається. Свій мір тікаю, можна сказати. Дякую за допомогу, можна сказати. Да. Дякую, що ми вбили, виходить, цього странника і кубіка, виходить, на дендру. Тігнарь у тебе прокачаний, походу він тобі не нравиться. Я зараз не лечу вперед. Походу я в цьому стрімові вряд ли, наверное, пройду сюжет. У мене тільки сюжет і все. Чекай, то ти що, сюжет ще не допройшов, чи що? Хіба після убійства головного боса вже не кінець там був? Тігнарі я буду коронувати, він подобається. Ну, Тігнарі хороший персонаж, ну... Ба, я вже б лучше хотів би на хіду, що то. Чесно кажучи. Так, я вже вийшов, да? Ну так, я вийшов. A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gem. Ну, я вибив собі Нілу, звісно. Нілу вибив. Драгоценний омут мені впав. І мені ще впав цей ключ, хадж, несут. Він то хороший хп додає, но мені тоді не вистачає шанс крита. Тоді вона мене рідко критує. З цим ключом. А з драгоценним омутом я критую завжди, почти завжди. З мене 87%. І критую я завжди. Дуже рідко, що крит не проходить. А з тим ключом я наоборот рідко критую. Хоча урон трохи вищий буде з цим ключом.
Але рідко критую. Тобто я вже протестував той меч і цей. Ну, артефакти поки гладіатори в мене стоять. І перше созвіздя в мене. Танець убиваючої луни. Тобто я її отримав під 85, потім ще десяточку крутанув, і мені перше созвіздя впало. Тобто я 2 рази виграв 50 на 50. Ну, тобто в мене не був гаранта 100%, в мене було 50 на 50. І таланти в мене 9, ну корону я не знаю, може дам на танець, виходить, вишапа. 9 в мене є, а книжечок у мене нема, звісно. Книжки... О, я сьогодні піду на книжки ще. У мене там смола була ще повні. З Райден Тігнарі дуже сильний стає. Райден плюс Тігнарі, ти маєш виду. Краще поміняй оружку. Я вже розказав за оружие ситуацію. У неї все залежить від ХП, а оружка якраз дає дуже багато ХП. Да, я в курсі. Я ж кажу, я вже експериментував. Я ходив спеціально на ці... Я ходив в одному із стрімів, я ходив, тебе, наверное, не було тоді. Я ходив на деталі добувати. Не пам'ятаю, які деталі добував, коротше. Я походив пару раз з драгоценним омотом. Вона там наносить урон по 13-200. І завжди критує. Переставляю на цей ключ, вона ставить вже урон 16-200. Тобто десь на 3000 більше урон стає. Но прикол в тому, що вона рідше критує. Розумієш, про що я маю в виду? Тобто там 8-8, 13-200, 8-8, 13-200. Ставлю цей ключ, вона там 5-5 або 4-4 і 16-200, або там 7-3. І не критує 16-200, а ставить тільки 8000. Тобто вона рідше критує, виходить, бо мені шансу не вистачає. Ну дивись, 87 на 173 я ставлю цей меч і мене шанс просирається. Тобто 43%, цього вже мало. Ну, ХП буде, звісно, 48 тисяч, 48. Вроді казали, що можна їх ХП підняти під 70 тисяч. За що там 70 тисяч? Можна підняти. Ну, це якщо поміняти, ну, напевно, вмісто бонус гіду поставити ХП і вмісто кріта поставити ХП. Я вмісто кріта поставив ХП, вона все одно менше урну дає. Тобто кріти теж велику роль грають. Я на ХП десь щось був ставив, не пам'ятаю, де я там. Де це? Хоч щось на ХП я ставив, де це воно в мене. Десь потеряв чи що? Бонус. То в мене блокрон на ХП входить, я її вже десь викинув. Защита. Ні, вже в мене нема на ХП корони. Була, не може. Да, коротше, я вже викинув десь. У мене тільки піски на ХП, тут гідра, тут в мене кріт, виходить. Від ХП до кріт шанс раджу на артах назбирати. Оружка дає багато ХП, ось і 70к оружка. Ну то диви, я її поставив, але в мене 48 тисяч, ще треба добрати 22 тисячі. ХП, ось і 72. 2 мл на 2 мастерство арта корона на крит шанс. Це все хорошо, але проблема в тому, що Нілу ідеально грає від 2 гідро, 2 дендро. Де я тих візьму дендро? Ну, в чому прикол? До в мене колії. Ну що, кінець списку. Де в мене тільки до колії. Колії і більш нікого нема. Колії. Ну, Місакі, путешественниця мене зараз на Гео, ну прокачана. Їм вона поміняти на дендро, але мені треба прокачати її. Мені треба прокачати. О, тут я не забрав карточку. Да, карточку.
Ось вона в мене. Чекай, щоб ще щось є. Озвучка якась. Ба, в цій Місакі дофіга озвучки. От тут дофіга не озвучки. Де вона тут? Ось тут. Sayu seems to have a lot on her mind. Paimon can't understand why she'd have so many worries. I guess this is what they call growing pains. Paimon can't relate to that. After all, it's not Paimonly to worry too much. Bad news. We're almost out of Mora. I guess we'll have to tighten the purse strings for the next few days. What? No! See? You're not as carefree as you thought. Oh, how could you break Paimon like that? Ну, типа в неї голос є, а чого ж в сюжеті нема цього голоса? Обідно. Наче трохи голос не помінявся, чим те, що було. О, багато відкрилося щось тут у нас. Ще трохи є. Чекай, а начальний? Де тут начальний є? Ось о. I've heard that if you give tavern owners a considerable tip, they'll be willing to share some information on the down low. You mean the angels share? But Master D-Luke seems like a very rich man. How big a tip is considerable anyway? Huh. Maybe I might have heard wrong. Or maybe I might have heard this rumor in another world. You sure have been to many worlds, Розробочки, haven't you? що за прикол? Почому тут не такий голос? А внизу, коли я промотав, там де десь Інадзума або нижче, там поміняли актрису. Там взагалі другий голос. Це не та сама дівчинка, що озвучує. Там друга дівчинка озвучує. Паймон, да, всю сюжет озвучує одна жінка, наприклад. А путешественницю, диви, тут дві різні жінки озвучують. 2 міліта, так. Забий на Дендру, вона дуже гарно грає з електро. Да, вроді з електро може теж. В цьому сюжеті Люмін навіть трошки заговорить. Да, та вона ж говорила в цьому, в Лію. І в Інадзумі. Ти вже забув, напевно, про це, чи що? В Лію вона ж, типа, просила, поможіть розвісти плакати. Там скільки вона сказала, 2-3 слова, вроді би. А в Інадзумі, я вже забув, що вона там сказала. То слово, може, 2. Може, Танті, вроді, вона не говорила. І тут в Сумеру, дай вгадаю, вона скаже, міра всім. Або поможіть знайти брата. Я предсказуємо. Таланти, все, прокачані таланти. Ну, теж не максимум, звісно, але. А тут боротьба ще й треба. Можна ульту, наверное, качнути. Чекай, тут усердя дуже треба. Чекай, це наш 9-ка, блядь, да? Наверно. До мене раніше море не було, виходить. Ну да, тут усердя треба, виходить. Майже навіть забувся докачати, виходить, 9-очки. Тут боротьба, виходить. Ну от, тепер 9-очки в мене, виходить, на Гео. Ні, корону трати я точно не буду. Це у нас 9, 9 плюс 3, 12, все. Тобто, а Дендру в мене не вкачано для неї. У мене артефактів дуже немає в неї. Ну, оружие, то, звісно, що то можна буде взяти, що то. Оружие в мене то є. А, да, сповнив, Люмін її звати. Я не забув, тільки в Сумеру в неї більше діалогів. Ну, поки цих діалогів я не пам'ятаю. Я сюжет проходив Сумеру, вона поки що мовчала за все время. При фінішу вона щось там скаже. Ну, вже оскільки сюжет все граємо в Сумеру, то поки... Ах, да, точно, що ж це я туплю? Коли був круговий лабіринт в Сумеру, в городі, коли там була больна жінка, я забувся, як її звати, цей Дехія була її цією тілохранителем. То ми там, коли вже закінчували цей вибиратися з лабіринта цього временного, виходить, то тоді, виходить, наша Люмін, коли стояла біля нахіди, екран затемнявся, і в неї були думки озвучені. Ну, прикол в тому, що це думки озвучені. Це не то, що вона говорила з кимось, там, з нахідою, там, з Нілу, з Сайну. Тобто
по сюжету в Сумеру вона ні до кого не говорила. Ну коли була ця петля, вона свої думки озвучила, да, це таке було. Ну, ні до кого вона не говорила. Тільки угу і головою махала, більш нічого. Підеш спасати Нахіду, почуєш. Де надіється? Де надіється? Ну прикол в тому, що Нілу ж то грає від Дендро, тут геть талант я вже читав, вже знаю. Ось тут геть пише, саме очевидне. Якщо отряд повністю состоїть із Дендро і Гідро персонажей. Це мається в виду либо Ніло Гідро і, наприклад, 3 Дендро. Наприклад, Нахіда, Тігнарії і Колії. Або, наприклад, Нілу, Мона, Какомі, Тігнарі або Нахіда. Тобто, отряд должен состояти тільки з Дендро і з Гідро персонажів. Тоді оцей талант буде повністю працювати. Но він тут роздає, вроді би, мастерство, вроді би. Що тут ботанізація, тут увеличено уровень на ці ядра, виходить, дуже сильно виходить. Ну і другий теж ось. За кожну 1000 единиц вище 30 тисяч, в мене вже вище 30 тисяч. Ніло повышает уровень ядер изобилия. Созданные персонажами под действием изобилия золотого кубка на 9% максимально увеличить уровень ядер изобилия. Полученный таким образом не может превышать 400%. Уровень цих, получается, ядер. То есть в неї теж мастерство. Мастерство теж грає. Тобто вона грає від Гідро і Дендро, виходить. Ну, Дендро в мене зараз немає. Мені не цікаво, що грати за Колії і Люмін. Я б не проти би додати в команду Нахіду, тоді я міг би грати від ядер. Бо, виходить, я тоді создав би ці Дендро ядра. І міг би грати. Ну, за Тігнарі немає Тігнарі. Колій не хочу, Місакі не хочу. Ну, варіант той, що ти предлагаєш з електро, да, мені такий варіант ще непогано підходить. У мене і фішель є, і кіцин є, то так ще можна грати. Але все одно ядер я не зможу зробити. Це хіба що стан електро зробити. Тобто Гідро плюс кіцин або фішель, то буде електростан. Можна взяти фішель, визивати Оза і за Ніло грати, виходить, ти буде теж заряджений. Або Ніло ж можна робити і супорта, і монокейдж робити. Бо в неї коли робиш цю, як вона називається, забув, як називається, танець мечей, виходить, коли ти робиш вокруг персонажа гідроволна з'являється. То тоді можна на кіцин переключатися і тоді теж буде. Враги будуть мукнути в гідро і ти б'єш електро за кіцин. Ну, то такий варіант можна. Або наоборот, фішель і вона. Ну тоді треба не робити цей танець, а просто бити. Нахіда Ніло Сайно набагато сильніше паті, ніж 2 гідро і 2 Дендро. Нахіду Ніло. Сайно. Ну, Сайно дам. Я... Сайно в мене нема, звісно. Нахіду Ніло можна було б, звісно. 2 гідро, 2 дендро, це пачка під дендро урон, де Ніло має бути саппортом. Ну, типа, да, ну, з Ніло можна зробити і керрі, а в мене супорта. Тобто, вона 2 варіанти піддержує. Тігнарі тільки керрі, наприклад, піддержує режим. Він супортом не може бути, наприклад. А Ніло може тим і тим бути. Ну, я хочу більше за неї грати, чим бути супортом. Получається, що ти її визвав, зробив цю гідро волну, і ти переключаєшся на другий персонаж. А мені персонаж подобається, я за неї хочу грати. Ну, тип такий прикольний сказати. Ну ключ хороший варіант, але шансів мені не вистачає, виходить вже. Так, ладно, дальше по сюжету підемо. Чекайте, нагору, да? Просто багато персонажів, ну, багато ігроків, багато стрімерів грають, як би сказати, по одному фактору.
а раді того, щоб було легше грати. А раді цього фактору вони будуть грати любими персонажами. І я по цьому фактору не граю. Я, на відміну від усіх 90% років, в світі, якщо не 97%, я, на відміну від усіх, граю іменно по вайфу фактору. От кицинка моя любимиця, потім йде Мона, потім йде Нілу, це лише недавно додавалось, і Айка. Какомі тут тупо раді лічення, бо без неї або лічення, або ще треба. Ну вона така симпатяшка теж. Теж гарненька. Теж більш-менш мені подобається. Тобто на відміну від усіх остальних, я граю по вайфу фактору. Даже бездну проходжу без цього бонуса сраного, де вже відколи Сумеру появилося, там дають бонуси за дендру ядра. Ну я єлі-єлі проходжу ту бездну без цих бонусів. Ну проходжу все-таки ж. Тільки я не можу її пройти зараз на 9 зв'язд, 12 етаж. Я єлі витягую на 6 зв'язд. Я вже дивився, як один стрімер взяв Нілу, там на хіду взяв, Сайну, ядра ці посоздавав, ядра позривалися, всі поздихали, все. Я цього не можу щось робити. Бо в мене все просто. Я не хочу грати за персонажі, які мені не подобаються. Так, ну ще що там туди все? В Генші нема різниці, яким граєш. Ігра дозволяє зробити з ДД з кого завгодно. Ну, з путешественника ти маєш в виду. З кожною відкритою новою локацією, ну, верніше, новим регіоном, то додається нова стихія для нього. Як було в Манштаті Анему, в Лію Гео йому дали, Сумеру дали, тобто в Інадзумі дали Електро, і оце ж Сумеру дали Дендер. Тобто, да, ти можеш міняти. Ну, все одно він не буде самим сильним персонажем. Буде уступати легам трохи. Трохи буде уступати. Так, дивимося сюжет. General Mahamatra! To what do we owe the honor? Keep your voice down. This is a secret operation. I'm going to arrest a large criminal gang near this location. According to the Academia's Guide and Regulations on Secret Operations, I have the right to ask for the cooperation of Caravan Rebot. Ah, of course, of course. Mahamatra Sino's order is the Academia's order. Just let us know what you need. But who exactly are you planning to arrest, and how many people are you expecting? Depending on the scale of this operation, we may need to report it to our superiors. They're a squad of Eremites whose number is comparable to Ain el Akhmar in Port Ormos. They're involved in the theft and resale of supplies from the Academia. As many as Ain el Akhmar? This should definitely be classified as a joint operation. Then I suggest that you report this to your superiors as soon as possible, and treat it as a top priority desert operation. I will need personnel. Got it. Please wait a moment. I'll contact them immediately. На службе ты такой решительный. Because this is work. Да, з нами ти більш дружний. Because I trust you. Недавно, да? Paimon can't believe you're still in the mood to chat. This whole thing has Paimon scared stiff. Aren't you even a little worried? What if these guards already know that you have betrayed the Academia and are no longer their General Mahamatra? Even if that guard doesn't know, their superiors might, right? We discussed this, remember? The Caravan Rebot operation is of great importance. But don't worry, the guards there shouldn't know that Sino has stepped down. How can you be so sure? First, the other Matra still don't know why Sino has left, which proves that the Academia has been covering up the matter. Second, this is a crucial moment for the Academia's God creation plan. If something were to happen to the General Mahamatra, it's bound to attract a lot of unwanted attention. No matter how you look at it, they don't seem interested in sharing the news of Sino's departure.
A reasonable inference. I agree. Which brings us to our next issue. I'm sure some of you have been wondering if the prediction function of the Akasha will affect our operation. The Akasha is still in operation, so I must remain on high alert. Actually, considering the power of the Akasha, it's quite strange that it hasn't already tried to interfere with my actions. I've given that a lot of thought. For now, I don't think you'll need to worry. If you remember, when you first came to Aru Village, all your actions and routes were predicted by the Akasha. It even gave that information to those who kidnapped the village keepers. But things like that never happened again after we met up with the Traveler. That's true. But why? Look at it from a different angle. Why do you think the Akasha will predict your actions? Because my personal data has been entered into the Akasha. That's true, but the key to this question is, how well can the Akasha make predictions about a person? Haven't you ever thought about it? Just how can it do this in the first place? Because the Akasha controls the entirety of Sumeru. The Academia firmly believes that all human actions can be explained through logic. By sorting and analyzing entered data, the Akasha can derive behavioral logic and predict the actions of those who fit an existing logic model. However, at the risk of sounding like an advocate for fallacies, can everyone truly be considered logical at all times? Emotions are part of our behavioral logic, but can you guarantee that every experience of the same joy or pain would be equally intense? How can our feelings and opinions be predictable down to the letter in every single instance? Sino, in the past, you've always worked alone. In the absence of another person who could sway you or your thoughts, the Akasha could produce predictions that were similar to your real-life behavioral principles. Може хватить оце розжовувати. Decisive and principled, you were used to solving problems alone. That's why the Akasha could figure you out. But now, you've joined a team. And I believe the Akasha hasn't yet figured out the full composition of it. Our thoughts and logic have intermingled and weaved themselves together to become a complicated, chaotic mess. Any one of us could potentially disagree with another. The Akasha lacks data on these interactions, and it's impossible for it to predict your actions in the future based on your decisions in the past. After all, there's probably a limit to just how much we can be modeled or controlled by data. So, in my opinion, you're probably safe for now. Makes sense to me. I agree. The Akasha is not alive, and I don't think we can be completely controlled by something without a mind of its own. Дехе, коли ж тебе добавлять уже? Is that so? Ну, як ігрового персонажа. I guess there are things that even the Akasha cannot calculate, and people will not be forever trapped by the past. I'm so glad that this is settled. Next time, pay attention during our meetings. Will do. Багато дуже лишньої інформації було в цьому ролику. Дуже багато лишньої інформації було. Just remember to stay vigilant. Footsteps! General Mahamatra, we were not expecting your presence here. I'm the security officer of the Grand Deshret Desert District. My name is Luxembarbo. This is my assistant, the Traveler. She will be working with me. The construct next to her is for her work. Beep! Construct! Beep! What a great honor to meet you. Your golden hair is as bright as the sun. And, is this the latest technology from the Academia? Рада познакомиться. Have you made a decision regarding the matter I mentioned to your subordinate?
It seems to be a dire situation, so of course you will have our full cooperation. To be perfectly honest, I've always longed to go on a mission with someone as well known as yourself. There's no need for flattery. Yes, sir. Take your most elite platoon and follow me to the eastern side of the district. We will carry out the operation there. Understood. Map? Hurry, bring the map! In 2 days, we will engage Rahman's Eremites and capture all of them. Any questions about the time or location? None at all, sir. Good. See you then. Yes, sir. Maybe hanging around the General Mahamatra isn't so bad after all. Everyone's so respectful towards us. Да уж, круто. This is all due to the absolute authority of the Academia. And now, we're going to strike back against that massive pillar of power. Get ready. We will move out in 2 days. Ти ще в ігрі знаходишся? Чи ні? Чи ти вже пішов? Піду обід готувати. Гарного тобі стриму. Походу ти вже пішов, так? Хотів з тобою ще в одне підземелля піти. Тебе ж це є Тігнарій. Можна було проекспериментувати Нілу плюс Тігнарій. Я чекаю, що вже все. Кінець. Ночь перед рассветом. Піду обід готувати, гарно тобі стріму. Ну да, якщо ти тут, то гарно тобі смачного обіду. Ні, я трохи пізніше піду обідати, ще пострімлю. Дождитесь назначенного времени. Через 2 дня. Значить, треба время примотати, виходить. Да, смолу потратиш, те що... У мене там 5 устих нашли. Да, у мене 5 устих є, да. Ще є ця, виходить. Come on, enough procrastinating. Let's go. Я Амуру потратив. Поручення, ну подивимось по ситуації. Так, ще час точно будемо грати. Так, боси, ну подивимось по ситуації, чи не хватить. Боси, ще 6. Треба ще 170. Да, думаю, точно зроблять це. 2 покупки. Ба, сьогодні можна зробити теж 2 покупки. Ну, мене завтра зроблю. Так, молитву я забрав, там то я забрав. Да. Так, ти що? Чекай, якісь там ще... Карточка Юмії. Достіження. Ого, що то я багато тут поробив. Так, искательница. Используйте реакцию катализа, чтобы вернуть утраченное. 30-10. Я вже не помню, що я там зробив. 5. Бо так мало дають, що це капець. Копейки дають, реально. Гандхарва Нагара. Впервые увидеть мираж в пустыне. Це було з одних стрімов раніше. Нам на 30 числа ми грали той. Було. Хан стреляет первым, поэтому не стоит идти с мечом против ружья. Це ж у нас... Сьогодні у нас 12, бо це недавно було 9 число, получается. Побеждает зритель. Наблюдайте за сражением между плесниками. Чого? А коли це було? 31.10. Наблюдайте за сражением между плесниками. Я не помню, коли це було. Ну, 31 числа, це що 12 днів назад було.
Время ответа. Станьте свидетелем истории Алрани в Сумеру. Это что, 24 числа, наверное, сюжет будет что-то. Расхитители песков. Найдите древний храм под зыбучими песками. Бается шатаниша. Под лучами темного солнца. Прочтите последнее слово жреца царя Дешрета и проникните в тайны прошлого. Цар Дешрет и 3 волхва, це точно сюжетне було, зашите главу. 10, да, ти шо? Так, поймайте 100 диких животных, 6, 70, 20, там ще погратися треба. Активируйте 60 мелодій в чайнике безмятежности. Ще 18, це вже ближче дуже. Ще одна мелодія там є. Та щось мелодії вже рідко появляються. Достигніть уровень репутації 10 в Сумеру, бо це ще далеко. Сыграть в пірату вже грав, но щось воно не відкривається. Завершите 5 раз задання, ветер ні разу не було. Странно, конечно. Не, ще щось є. Победитель. Победа у тебя в голове. За одну битву превратите поток энергии дракона вечных бедствий атакой на ядро, расположенное в его голове. 6 числа было. Да, это уже все. А то ще в сеті бачу. Так, треба время перемотати. Чекати, що 2 дня? Падлі, чого так багато мотати? Отправляйтесь. Красноплодник, не знаю, для кондаки чи для котра. Wait a moment. Пойму, что ты лякаешься. You're my assistant, remember? Being my assistant, you must stay with me. Now let's head over there. It's General Mahamatra and his assistants. We meet again. You're here early. It's to show how important we think the operation is. Since this is a big case for the Academia, we are prepared to give it our best. I'm glad to hear your sense of resolve. Remember, we must capture them alive. They are our only leads for the case. If they die, we will be unable to continue the investigation. Understood. Everyone! The Eremites are approaching from the west! Make preparations and be ready for combat. Те, що де бой якийсь, що? Halt! Oh? What a warm welcome! What do you want? Judging from those shiny weapons in your hands, it seems like you're not interested in a deal. Rahman, the Academia has caught wind of your smuggling and illicit sales. If you value your life,
I advise you to surrender. Who are you supposed to be? A Matra from the Academia? I can't believe you came all this way just to catch us. I'm not here to talk. Oh, nobody's given me this much time of day since I became a mercenary. Brothers! For that slight, let's wash our blades with their blood. Let's show them we Eremites are not to be messed with. О, сражаемся, получается. Let me scribe. With sword comes shadow. 9 штук. Take flight. Yeah. О, 2200. Да, ихний босс меньше занимает. Охрана лучше сражается. 1600. Ну, доб'єте їх чи ні? Delves into death. Kamisato art. Sometsu. Whirling snow. Ну, ще троє. Shadows of fate. Speed of light. Ha. Don't blink. Take flight. It's over. Ah! We have subdued them. The operation is now over. All Eremite mercenaries and related personnel in the area have been arrested. Ah, you pitiful Dendro Archon dogs! You'll... I'm afraid you'll regret it first. King Deshret will curse you, and you will all! Silence! Oh, Restrain them and take them back to Caravan Rebot. Count their numbers and send them to the Academia as instructed by the General Mahamatra. Yes, sir! Mahamatra Sino, I will now take my leave. If you need further assistance, please come to Caravan Rebot and ask for me. Understood. You are dismissed. There they go. Let's talk elsewhere. This part of the plan went really well. Yes, things went perfectly. That's fantastic! And that punch you gave Ramon there sure looked convincing enough. Once we're done here, I'll return to Caravan Rebot and oversee the group's transport. I promise. I'll get everyone into Sumeru City safely. Yeah, you're the reason why everything went so well. It's not the time to celebrate yet. I believe Dia should already be waiting for you. Go join up with her. She will need you to introduce her to Tainari. Speaking of which, is it really okay for us not to share the full plan with Tainari? What if he'll feel miffed about it and refuse to work with us? Да, мене теж це безпокоює. I have a very close relationship with Tainari. Given how well we know each other, I believe my message alone should be enough to bring him to our side. He knows I won't make jokes about things like this. If we need help, Tainari is the best option. Get ready for the next phase of the plan. Don't keep them waiting. Так, частинку вже виповнили. Отправляйтесь в караван Рібат на встречу з Дехей.
Так, что там дают, интересно? Может, его финал даже? Отправляйтесь в караван ребят. Ваш план постепенно реализуется. Приготовления почти закончены, но это отнюдь не значит, что все пройдет гладко. Возможны проблеми. Ну, коли йдуть камні стока, це вже типа фінал мається в виду. Це тип фінал. В шаге от Архонта. Пульс Акаши и пламя Кальпи. Пульс Акаши. Пульс Акаши. А ні, тип фінал має бути. Пульс Акаши і пламя Кальпи. Типа має бути фінал. Бо якщо це вже фінал, це круто. Це реально круто. У нас ще ціла година є, то... А вдруг спінем пройти? Бо предыдущий 3.0, 3.1, бо то так і до сюжет тягнули киризину, можна прям капець. Довго тягнули. Зелене полощення дендрокубіка ми зацінили. Ну, дендрогіпостазіса. Ні, ну це трохи бред. Ну, розробники дуже загналися, що убити можна тільки дендроелементом, більше нічим, це просто піздець. Должно бути як мінімум хоча б 2 елемента. Мінімум 2 елемента. Тобто дендро і плюс там, не знаю, піру, електро, чи киріо, неважно, мені не важно. Ну більше підійде, напевно, дендро і піро. Бо дендро хорошо горить. А для горіння должно піро. Ну, я не провірив піро, треба провірити, чи піро. Може, справді піро підходить, що там. Ну, це треба взяти цю Ємію попробувати. Госпожа мудрості. Сюжет про нахіду. Ну, не знаю, коли це буду грати. Сюжетку треба по-любому пройти. Тестовий забіг ми вже пройшли. Іспитання для іскателів приключень ми це пройшли теж. Награди все зібрали всі. Галочки стоять, все. Це іспитання, ну це собиття мені понравилося. Доволі цікаво було. Мені понравилося. Особливо в кооператив ми грали, було класно. Тобто мені понравилося. Ну не обов'язково, звісно, було грати в коопі, но все одно мені понравилося. Так, і собиття епічне побоїще плесників. Поки що ще не відкриті всі етапи. Там чи то 13, чи то 14 числа повинні відкритися всі етапи. Тобто стрім по цьому событті буде, я не знаю, десь 15-16. Ну, може 14, я не знаю. Подивимося. Тут є бистрий старт, але я не хочу бистрий старт нажимати, я хочу вже пройти. Тобто доступно після завершення завдання в шаге от Архонта. В шаге от Архонта. Це вроді час ми її наче граємо. В шагі... Да, це зараз ми маємо грати в шагі от Архонта. Один хп. Так, куди нам? Сумеру дальше? Ні, нам доводить сюди. Я думаю, це магаз. Так щось там хавки дали. Да, вот и мы. It's about time. Didn't you say our part of the plan is the most important of all? And here you come rolling in late. In the time it took you to get here, I already did 5 laps around the place, downed 7 drinks, and even did some clothes shopping. Sorry. We didn't mean to
keep you waiting. I just wanted to fix your attitude and rub it in a little. After all, you took your sweet time getting here, and we've got important stuff to take care of. Та, вибач, нас задержало деяке непросте задання. I just like seeing that serious look on your face. All right, I'll stop. Так, Дехі, я хочу тебе в команду. All joking aside, I'm glad you're here. Let's get moving and take care of this as soon as possible. But where should we start? Our responsibility is to get a status update on the Fatui Harbinger known as the Doctor. We need to make sure he won't get in our way when we rescue Lesser Lord Kusanali. Dealing with an institution that controls all of Sumeru is already hard enough. If the Doctor were to crash the party, it would be next to impossible for us to achieve our goals. Yeah, we sure don't want him showing up. Ooh, he really gives Paimon the creeps. Right? Hearing his name just reminds me of those stuffy old geezers in the academia. I'd rather not have to deal with someone like that. Да что мы будем делать? According to the plan, we should first go to Pardis DI and ask for Forest Watcher Tainari. If all Hatham and Sino's sources are solid, then we can be sure that Tainari still has the Academia's trust. So, we'll find Tainari and convince him to get us the latest intel on the Doctor. Then, depending on what we learn, we'll make any necessary adjustments to our plan. The sages have placed spies everywhere on the other side of the wall. I'll follow you as a bodyguard. Кто бы мог подумать, что Дехия станет моим телохранителем? А может быть, это я буду твоим телохранителем? You should be honored. I don't offer my services to just anyone you know. But Paimon thought mercenaries would do anything for Mora. That's certainly true. But when multiple employers are vying for your services, you should always go with the best offer. Let's see. If I were to charge you a bill, I guess I can apply a discount. Хорошая скидка. How much more do you want? Paimon's not sure we can afford it. Паймон, у нас 15 лямів. Хватит. How much do I want? Hey, how about paying me with a smile? What do you say? Улыбнись мне. I haven't seen you smiling much recently. If you ask me, someone like you must look lovely when they smile. Come on, give me a smile so that I can be less worried. Улыбается, улыбается. Не, ну чёрно улыбается. Looking good. I hope this pretty smile will become our lucky charm. There are many kinds of smiles, but only a truly joyous one can bring blessings to others. Let's consider this smile a down payment for our future victory. Let's go. It's time to pay a visit to Pardis DI. Ну, до Тигнари, наверное. Ідемо шукати Тігнарі, походу. Андо він стоїть. He's over there. Let's go say hi. Tainari! Ah, Traveler, Paimon. And you are? Hey there. This is our friend Dia. She's an Aramite mercenary. A mercenary? You must have some big news for me.
Тигнари, нам нужно задать тебе очень важный вопрос. It's something really important. Please help us out. Да я прям гадал, очень важный вопрос. All right, then follow me. This place is better. We won't be disturbed by any passerby. Okay, what is this important thing you want to ask me? Ты встречал доктора? Мне нужно знать, где он. The doctor, huh? He's that strange-looking Fatui Harbinger with the mask. Paimon thinks he has blue hair. Yes, I know him. Actually, he left Party's DI just a little while ago. He left already? Yeah, he came looking for me. Can I ask what it was about? Sorry to ask you like this after having just met, but your answer is very important to us. For now, all we can share with you is that your friend Sino is working with us. Sino, you say? I see. So that's why he hasn't been at the academia. Okay. I will answer your questions and will assist you any way I can. You don't have to tell me everything that's happened. Sino's name really does work wonders. You're not even a little worried that we might have made it all up? Despite having just met you, I can sense that you're the serious type. Between you, the Traveler, and Sino, none of you strike me as the type that would conspire to deceive me. You don't need to tell me anything you don't want to. I'll also get straight to the point. The Harbinger you mentioned came to me because he wanted to take the scholar Hypatia away with him. Hypatia? Why would he want her? And what do you mean by take away? Is he planning to leave Sumeru? Yes. He told me his return to Snezhnaya is imminent. So you mean... you're leaving this place soon? Indeed. Otherwise, we could have perhaps talked a little more. I was just about to set out when I remembered something important. To that end, I made a final trip to Pardis DI. Let me ask, have you been taking care of a scholar by the name of Hypatia? Your sources are accurate. No doubt because you recruited many informants. But you're right. Hypatia has indeed been receiving treatment from me. Forgive me for asking, but how's the treatment coming along? Given the way you're asking, I assume you have something to say. Since you asked, I'll be frank. I would like to take Hypatia to Snezhnaya. It's incredibly difficult to transfer a patient. As a scholar yourself, shouldn't you at least be aware of this? Oh? I can't believe your utter lack of faith in me, to the point of even questioning my general level of knowledge. How unbefitting. Well, you're the only one who's ever made such a request. I have my ways of keeping her safe during the journey. In addition, I can also promise that under my care, Hypatia will receive the most advanced and effective treatment. I will personally supervise her treatment and see to her recovery. Would that be agreeable to you? Hypatia was born in Sumeru and remains a scholar of the academia. Her situation has not become dire enough to necessitate her transfer to another nation. Transporting her to Snezhnaya is risky, and the potential benefits are unknown. As the person currently responsible for her treatment, I cannot possibly sign off on this transfer. Your suggestion is rude and reckless. I'll pass. I don't know much about the doctor, but after talking with him, I realized that, just like many other scholars, he possesses an aura of arrogance that I've come to detest.
It's not so much that he's looking down on others, but more that he's so confident in himself and his abilities, to a point of near insanity. I would never refer a patient to someone like him. И он так просто сдался? I prepared myself for a protracted battle of wits, and was really surprised to see him just give up on the topic. Still, his reaction really concerned me. I see. Of course, your opinion makes perfect sense. You're still young, but already quite stubborn. I must say, you are not like what I had expected. Under normal circumstances, I wouldn't just let you off the hook like this. But unfortunately, I'm in a hurry today. What with Her Most Noble Majesty the Tsaritsa calling for our return. Luckily, there is still some time left for me to take care of everything before I leave. It's just as the Academia said. You're a responsible and gifted scholar. Sadly, even with all of that, you're still lacking a bit of shrewdness. And that's also why people like you can never realize that sooner or later, everyone must pay the price for what they've learned. Не успела загрузити. Paimon can't help but feel like he's hinting at something unpleasant. He asked a question, yet didn't care for my answer. Perhaps I'm nothing but a talking rock in his eyes. He never came off as malicious, but an utter lack of compassion permeated throughout our conversation. From his tone, I can sense that he's always looked down on others. Да, не вірю, що він зібрався уїжджати, можна сказати. I can barely believe it myself. But if that's true, the situation will be in our favor. I don't think I missed any details. Frankly speaking, I don't want you to do anything too risky. Now that you know a little more, it should be easier for you to stay safe. Дякуємо за інформацію, технарі. Sorry we can't tell you everything. We appreciate that you helped us anyway. I won't forget your kindness. It's okay. I have an obligation to do so. To be perfectly honest, all of this may have started because of me. Recently, my master wrote several letters to me, asking me to return to the Academia and assist him with his research. Hasn't he already asked you several times before? Yes, but there's something off about this most recent batch of letters. The handwriting and tone are both familiar, but some details have been omitted. My master will occasionally leave a few dots on the back of the letter. 1 dot means that he wrote the letter on a sunny day, and 3 dots stand for a rainy day. This has been a habit of his for many years, but I didn't find any dots in his recent letters. I believe something may have happened to him. I get it. Since you are always at Gandharvaville, you would like me, someone already working at the Academia, to investigate this matter, right? I'd like to ask you to do that for me. If you can keep yourself safe, please withdraw immediately at the first hint of danger. I can do that, but I have a feeling it won't be that simple.
The Academia has been working on a big project. I'm not quite sure what it is, but your master might be involved with it. If the higher-ups really are hiding something, then it will be difficult to remove myself from the situation once the investigation starts. If the situation becomes critical, I'll leave the Academia. If you don't see me there for an extended period, that's your cue. All right, we've got a plan. I'll stay at Gandharvaville to support you. If that scenario comes to pass, you must be extra vigilant. And be wary of any messages or direct requests from the Academia. I must say, I didn't expect a warning like this from the General Mahamatra. Being loyal to the Academia doesn't mean blindly doing whatever the sages say. I know what I'm doing. On that note, aren't you also being quite distrustful of your alma mater? The Academia, yes, but my master is a man of integrity. Even when I was a student, I was worried he'd get in trouble for sticking to his beliefs. I suppose he's lucky to have lasted so long. But in the end, it still caught up to him. I see. So you noticed something was up with the Academia from the very beginning. This may well be how Sino became involved in all this. In that case, I must keep my promise and help you however I can. Also, if you run into Sino again, please help me pass on a message to him. Trust your own senses and experiences. I think this may be something he needs to hear right now. Okay, we'll find a chance to tell him. Thanks. Right. Now let's go hunt down this Harbinger. Oh, by the way, which way did the doctor go when he left Pardis-Di? That way. Gotcha. Thanks so much. We'll be on our way. Ай, бля, тянуть резину и тянуть. Ой, нас куда спортируют. Ага. Довгий дуже розговор був, дуже довгий. Ну, другий раз показують цього доктора. According to Tainari, the doctor is leaving Sumeru soon. I want to check if the doctor was actually telling the truth. He also said that he'll take care of everything before he leaves. What did he mean by that? We need to be extra careful when dealing with a person like him. Just to be safe, let's chase him and see what we find. But we have no idea where he went! How can we start chasing him? We'll do it the mercenary way. I'll find leads as we go. All you have to do is just follow me. Має за тебе тут погано, що? That Harbinger may have tried to cover his trail, Ні, but he still left some traces. Просто за тобою пройтись. Or perhaps he never even thought about concealing his whereabouts. Maybe that's just how arrogant he really is. Yep, we're headed in the right direction. The traces are still fresh, but there's no sign of his entourage. Clearly they're in a hurry. Не, почекай, тут феї не йшли. You give, you receive. Ба, тут у меня рядом появился, получается. It's just as I thought. We can stop here. I think I know where the doctor went. To the south of here is Port Ormos.
which seems to be where they're headed. Port Ormos? They're going to leave by boat? That's right. Let's go to the port and have a look for ourselves. Hey! This should cover food and rent for a while. Одна мора дали за сундук. Якийсь прикол. Бето нам аж сюди. The port is crawling with Fatui soldiers. Let's keep going and see what we can find. Now this is a proper farewell ceremony for a Snezhnayan Harbinger. The Lord Harbinger is leaving. I've still only seen him once or twice. I used to hold a position in our homeland, and back then, the doctor spoke in a very different way from the way he speaks now. Look! Fatui soldiers! Thanks to Dia's tracking skills. Shh! Don't. The port is... Let's keep going and... Now this is a proper farewell ceremony for a Snezhnayan Harbinger. The Lord Harbinger is leaving. I've still only seen him once or twice. I used to hold a position in our homeland, and back then, the doctor spoke in a very different way from the way he speaks now. Maybe the way people talk in Sumeru has rubbed off on him? It's always like that when you spend too long away from home. When he gets back to Snezhnaya, perhaps it will also take him some time to get used to the life there again. Huh? But, sir, that can't be right. No, I remember it like it was yesterday. Both his expressions and tones are now very different. Also, for some reason, he seems like he's all smiles now. You must be mistaken. Nobody's supposed to look happy when they're on a business trip. The doctor is on that boat. So he told the truth after all. He is actually leaving Sumeru. Let's get closer and find a place to hide so we can observe him. This place will do. We can hide here while we keep an eye on the boat. Так, а чё ж мысли не озвучені, а? Похоже, доктор и правда собрался покинуть Сумеру. Но неужели все так просто? А вдруг это ловушка? He saw us. Huh? Is he waving at us? It's time to say goodbye. Wait, is he the only person on the boat? You mean there's nobody with him? And where are all the soldiers we saw in the port just now?
They were all here just a few minutes ago, but now they vanished. So this was a trap. Нет, вокруг тоже ни души. Wait, don't tell. Luckily, there is still some time left for me to take care of everything before I leave. Oh no. They might be after Hypatia. Let's get back to Party's DI. Huh? What do you mean? I'm afraid that she's seen something that she wasn't supposed to see. If I were the Fatui, I would also try to take her away. And if I couldn't... Oh no! Are you saying they're going to kill her? Let's go! Назад сюди. Хорошо, 5 часа. Закінчувати треба. Party's DI is not a place you Fatui can just show up and do as you please. I believe we've already made ourselves quite clear. Our superior gave us permission to search for and collect medicinal herbs in Party's DI for research purposes. But you've been in Sumero for some time already. I find it coincidental that you chose to only come here today. Even the Grand Sage himself may not have the right to question our research, much less an ordinary scholar like yourself. I've done my duty to inform you. Don't make things difficult for yourself. It would seem that my words have fallen on deaf ears. You can keep trying to deny it, but coming to Party's DI now? I'm pretty sure you're not just looking for herbs. With all due respect, your baseless speculations will only lead to unnecessary trouble. Well, you only have your Harbinger to blame. He knows nothing about keeping a low profile. I may be staying at Party's DI as a scholar, but that doesn't mean I'm no longer a forest watcher. It is still my duty to protect the peace and safety of the scholars who have contributed so much to Sumeru. Then it seems our conversation has hit an impasse. No one will lay a hand on you, Hypatia. Not on my watch. Tighnari! Are you alright? I'm fine. These Fatui have really crossed the line. Time to teach them a lesson. There's no use resisting! Give us Hypatia! Keep dreaming! Yeah, Tighnari! Beat him up! The doctor's orders are absolute! Yeah? You've been someone's lapdog for so long that you don't know anything else now! Yeah! Unthinkable! This is it. Cut to the chase! Don't blink! Prepare yourself. We're not getting anywhere. Traveler, Paimon, please go to Hypatia. We need to make sure they don't try to sneak around and attack from behind. Got it! Hypatia's still here. Doesn't look like anyone's broken in.
Кажется, с ней все в порядке. Но почему она не двигается? Все хорошо. Она просто уснула. Well, how is she? Все хорошо. Она просто крепко спит. Oh, that's good. So, you think this is over? О, диви, хто прийшов. Этот голос. Сказитель. Взагалі-то його представляли як Скарамучча. Тепер вже він сказитель. What? The balladeer is here? Странно, а чого сказитель? I've missed that look of abject horror. You've given me that look every time we meet. Да, последняя встреча была вроде бы в Инадзуми, там то ли Мику нас вирубила, ударила, потеряла сознание, що. Чи він то підходив, та й Міку віддала сердце Бога, получается, Тиграйден, получается, ну да. But, where is he? Пайман его не видит, значит, это призрак? О нет. Это случилось, потому что я только что прикоснулась к Хайпаси. Сказитель живет в ее сознании. I can hear all of your thoughts, you know. Don't you remember? I already saw you the first time you came to Party's DI and made contact with Hypatia. Что ты с ней сделал? I didn't need to do anything. It is her honor to be able to connect her consciousness with me. Who are you talking to? It can't be the balladeer, right? That's impossible. Це не сказитель, це Скарамучча. I know you must be curious. I might as well tell you that I decided to enter Hypatia's consciousness the moment I sensed your touch. Да, почему? I wanted to observe you on a fool's errand. Бачу сказителем, бо що? Круто звучить, чи це правильний перевод буде? Скарамучча було круто, це сказитель. Мені не подобається як сказитель. Hey, traveler! What are you doing? Паймон, закрой рот. My deification is nearly complete. All that's left now are just some final details. Do you understand? Even if you manage to rescue Lesser Lord Kusanali, it will be impossible for you to defeat a bona fide god like me. Is it wise to force that childlike god into a divine battle against me? Ой, похоже, Академия времени зря не теряет. Scholars consider the God of Wisdom to be the sum total of their faith. It's how they can justify reverence for a god as they construct it. But this also shows that humanity's worship of gods is a combination of blasphemy and exaltation. It's truly laughable. Бо вона з ним говорить, то знаєш. А він з нею говорить, да, ти там дура і так далі. А Місакі до нього. Ось так вона говорить з ним. Це я вже читаю просто ці мислі.
Раз уж ты слышишь все мои мысли, я задам тебе вопрос. Я задам тебе вопрос. Це означає, вона должна озвучити свої мислі. Должна бути озвучка. Ну, озвучки зараз не буде. Yes. І ось він сказав: говори, давай, хочу услышать твой голос. Где голос? Алло, ку-ку. Разработчики, где озвучка? Ку-ку. Мне кажется, или ты стал немного добрее? Yeah, I'm in a good mood, which is why I'm talking to you like this. К добру ли это? Или к злу? What do you mean? Ладно, читаем дальше. Академия собирается внедрить в твое сознание капсулы знаний Архонта. Это очень опасная затея. Даже если их замысел удастся, и ты обретешь божественную мудрость, есть риск, что ты потеряешь собственное «я» и станешь для Академии новой великой властительницей Рукхадеватой. Не слишком ли высока цена? Those words almost make you sound like a friend who actually cares. Може, і Люмін так і говорить, а мені на тебе з великої букви насрать, що з тобою буде. Хоча багато ігроків, які хочуть вже його вибити, вже слухи йдуть, що він буде ігровим персонажем. А лічно я за нього грати не буду. І вибивати теж не буду. Він мені не подобається взагалі. But you're wrong. I'm different from all of you. Да, бо тебе життя дуже помучила, ти страдав дуже, і це треба від цього уничтожити весь мір. I was born to become a god. My entire life up until this point has just been a meaningless routine. Just think about a sheet of paper. By itself, it holds no meaning. The content recorded on it is what gives it value. Дуже треба закруглятися, звісно, наскільки цей розговор затягнути на півчаса чи наскільки. All I had recorded down before were some painful memories and boring human feelings. Such senseless drivel should have been erased a long time ago. Indeed, to me, the sight of you fools in your futile struggles is far more amusing. Tell me, just what has this world done for you to protect it with such zest and conviction? Тебе не понять. Потому что только ты страдал. Мы не страдали. Мы потеряли только брата. I'm connected to your consciousness, so I can hear what you're thinking and sense the depth of your determination. This is a good conversation we're having. So here's a word of advice. Let go of your misguided guardian complex. You know nothing about the truth. It'll be for your own good, as well as everyone else's. Humans are a species that can only find bliss in ignorance. Если ты так считаешь, почему продолжаешь поддерживать связь с сознанием Хайпаси? Твои нынешние способности позволяют тебе с легкостью разорвать эту связь. You've seen my affection for her. If you were in my position, I think you'd feel the same way. She peered into my consciousness and saw my past. Someone like that is qualified to become my first follower. All gods need followers. So Hypatia has been chosen. Her appearance heralds my imminent arrival at the throne of divinity, while her worship shall become my glory.
Даже так? You're doubting me again? No matter. Soon, you'll know what kind of authority you're challenging. Раз уж тебе так важна твоя последовательница, ты должен позаботиться о ее безопасности. Паймон просто літає і нічого не робить. Вийшли, воно пиздить своїм язиком, а тут мовчить. Тут нас пиздить Місакі і Люмін, тільки без озвучки, і це просто пиздець як тупо виглядає, це реально тупо виглядає. І він головне там сказав, говори, він не сказав, типа, що покажи свої мислі, я їх всі увижу, прочитаю. Но він тут сказав говори, а говори це означає, що ти должен говорити, а не просто показувати свої мислі. Зараз ця сцена просто тупо виглядає за того, що ми, вона не говорить, а просто текст показує. А я б субтитри не включив би, субтитри не включаються, те, що виходить, що він говорить, а з нашої сторони немає ніяких субтитрів, просто надивився в його сторону, а ми що, типа, повинні читати мислі і угадувати, що вона, якби, говорить, або про що вона розсуждає, виходить. Це спасає та ситуація, що є субтитри. Не було б субтитрів, ми б взагалі б не розуміли, про що вони общаються. То, що він говорить, да, понімали б. А то, що вона говорить, не понімали б. Озвучки ж нема, субтитрів не було б. І гадай, що відбувається. Происходив би просто тупий розговор ні о чому. Я просто своє мнення про ігру розказую. І зараз я недовольний. І мене роздражає. Це ж так, у головному меню персонажа там озвучили Люмін. Як вони пиздять Паймон і Люмін. А в сюжеті це ж так тяжко додати цю фігню. Це просто тупо виглядає зараз. Я своє мнення сказав. Більшість ігроків це нравиться, то грайте. Я не як всі. Я недостатки говорю, як вони є. От є ці недостатки, я про це говорю. Дальше. Who wants to hurt my devout follower? Судя по всему, доктор не желает, чтобы Хайпаси оставалась на лечении в Сумеру. Тебе не кажется это подозрительным? The doctor wants to hurt my first follower? Ты не злишься? How very amusing. Has anyone ever told you that you're not good at sowing discord? The doctor has never known his place. Even now, the puny human thinks himself capable of interfering in the business of the new god. You're still too naive if you think a few words will be enough to convince me to destroy the doctor. But I'm willing to give you a gift, just like my expression of affection towards Hypatia. It is an honor for you to be able to stand here and speak with me. As my listener, you will be rewarded. Это лицо. Что ты задумал? Both good things and bad things can be called gifts. After all, gods have never needed to be reasonable. Гроза? Неужели ее вызвал Скоромуча? Я тоже такого не ожидала. Он стал спокойнее, но при этом еще безумнее. Так, вже закінчувати треба, я зараз продовжувати грати не буду. Может, Скоромуча меняет погоду с помощью сердца Бога? Найдіть Ігнарій Деке і... вже закінчувати треба, ку-ку. О, де? Я не знав, що тут є Падісара. А я її так шукав. О, 3 штучки. 3... 4, да? 4. Ну, читаю, що я вже знаю, де ще є. Ну, мені вже не треба Падісари, не збирав. Так, все, треба відлікатися від цього сюжету. Закруглятися треба.
Поручення треба зробити. Хочу техніки. Так, сьогодні мой штант, походу, да? Бо я вже підземель не спів пройти. Фух, слава Богу, можна вийти. Бо коли ми грали тоді Сумеру, там во временній петлі нас з города не випускали, прикиньте. Так, зараз будемо стрім вже закінчувати. Поручення, значить, я спину пройти. Да. Відправимося, коли буде час. Бо я забувся про персонажів. Отряд. Щоб ти скисло. Не треба Нілу взяти в команду. Anything I can help you with? Да, моя красавица. Speed of light. Allow me. With sword comes shadow. Don't blink. Hey. With all my strength. Dance with the waves. 24 тисячі. Ти вже здох? Та де, що ти не здихаєш? А, там якраз два. Так, треба вже закінчувати. Ну, якщо це вже концовка по сюжету, то вважаю, що слідуючий стрім буде фінальний. Ну, про сюжет Сумеру. Не критануло один раз. 13500. Cut to the chase. Та місія.
Готово. І останній бой. Бо трохи далекот. With sword comes shadow. Incoming. Так. Все, сейчас закулемся. Да, сейчас и закругляемся. Так, что там у нас все хорошо, стрим працює хорошо. Да, працює все хорошо. Так, ну що, я думаю, в 10-й часті ми вже пройдемо основний сюжет, ну і надіюсь, що там вже фінал не буде, там туди-сюди і вже буде кінець. Так що на цьому нам стрім і закінчимо. Поручення. Все. Все. На цьому і закінчимо. Thank you for watching, everyone. Everyone, bye-bye. See you next time. Всем спасибо, кто смотрел мой стрим по игре Genshin Impact на PS4. Мы играли основной сюжет Сумеру, 9-я часть. Надеюсь, в 10-й части будет уже финал. Все, всем пока-пока.